партнерство. За підтримки німецького проєкту Twin City Lab Франківськ досліджувала німецькі гості. Усе задля того, щоб спільно із Департаментом інвестиційної політики напрацювати стратегії для побратимського співробітництва. Ми звернулися в департамент до Міністерства закордонних справ, безпосередньо до посольства України в Берліні з дуже конкретним запитом, що ми хочемо знайти місто-партнер в Німеччині. Чому ми хочемо це зробити? Тому що ми знаємо програми, конкретно які працюють в Німеччині, по спільному налагодженню співпраці між німецькими і українськими містами, де німецький уряд виділяє кошти на співпрацю таких міст і реалізацію конкретних проєктів. За два дні перебування у Франківську команді Twin City Lab дозволили дослідити місто та зануритися у його потенціал та виклики. Впродовж цього часу гості відвідали комунальні підприємства, освітні та медичні заклади. Це місто, яке дуже багато зусиль докладає до соціальних та економічних інновацій. Тут є професіонали своєї справи і активна громада. Плюсом є невеликі відстані, але є і великі виклики, які стоять перед містом. Зокрема, потребує покращення інфраструктурний розвиток, створення кращих умов для життя. І ми бачимо ті точки, де потрібно докладати зусиль в царині охорони здоров'я та освіти. А підсумували враження та поштурмували ідеї на воркшопі у промприладі. Німеччина є тою країною, яка основний донор Європейського Союзу. І всі грантові кошти, які йдуть в Європейського Союзу, йдуть через Німеччину. Ну і друге, колосальний досвід німецьких міст по господарюванню, по енергетиці, по комунальних вирішеннях, комунальних проблем для нас дуже цікаво. Тому хочемо мати партнера в Німеччині, хочемо реалізовувати спільні ідеї. Як позиціонувати Івано-Франківськ назовні у Європейському Союзі? Щоб показувати сильні сторони, те, над чим мають працювати франківські урядники. Івано-Франківськ хоче мати місто-партнера в Німеччині для реалізації різноманітних ідей, каже Руслан Марцінків. Однак, додає, Івано-Франківськ теж повинен бути корисний німецькому місту і знайти точки дотику.